16 років, 16 подарунків. Гіпермаркет «Там-там» сімейні традиції незабаром відзначатиме день народження. З нагоди свята для відвідувачів підготували багато сюрпризів. Починаючи від великих холодильних камер, закінчуючи, може, маленьким цим роботом-пилососом. Усі ці подарунки можна отримати, взявши участь в акції. Для цього потрібно скупитися у «Там-тамі» на 500 гривень, кинути чек у скриньку, написати на ньому свій номер телефону, прізвище та ім'я. До слова, розіграші у гіпермаркеті вже добра традиція. Їх проводять не тільки до дня народження, а й чи не на кожне свято у році. Таким чином «Там-там» дякує своїм відвідувачам. Гіпермаркет «Там-там» – перший у західному регіоні. 16 років тому більшість люди купували продукти на ринку, аж тут з'являється торгова площа у понад 4 тисячі квадратів. Тоді, каже Віктор Кульбачинський, мало хто вірив, що тут буде торгівля. Але завдяки правильним підходам «Там-там» досі зберігає лідерські позиції на ринку торгівлі. Революція нас стосувалася. Автоматизація, систематизація, робота, новинки. Постійно моніторимо, постійно думаємо. Це поточна робота. А ще, каже Віктор Кульбачинський, такий успіх був би неможливий без працівників. Нині у команді «Там-там» сімейні традиції 220 професіоналів своєї справи. Головне – це люди. Люди формують той продукт, ту якість, ту ауру, щоб клієнту було приємно і зручно сюди прийти. Прийти у «Там-там» кличуть і в день народження 19 листопада. На відвідувачів чекає багато знижок, акцій та розіграшів, які розпочнуться о 15 годині.